Я вас вітаю на каналі Костянтин Грубич. Початок літа, сезон полуниць. Вона в цьому році така з вибриками, не врожай, кажуть, і досить дорога. Але все рівно ж ми її будемо купувати. І от я вам зараз пропоную приготувати дуже швидко, без варки, без будь-якої мороки, полуничний суп. Для цього треба придбати полуницю, базилік, підсушити один або кілька шматочків білого хліба, почистити огірок і найважче, в принципі, це прокип'ятити воду і зняти шкірку з помідора. Закипіло, тепер його треба остудити і просто зняти шкірочку. Дивіться, як легко вона знімається, тому що перепад температур... Ой, нічого. За рецептом треба два помідори, але він в мене такий один великий, і тому, я думаю, достатньо одного. Ось дивіться, беру помідор і закладаю в блендер. Те ж саме ми робимо з усіма складниками. Тобто, помідор, огірок, базилік, до речі. Дві гілочки базиліку нам сюди піде. Який запах. Ще для смаку додам невеличкий зубчик чесничку. І все це перебиваємо поступово. Всього пів кілограма полуниці йде на цей рецепт. Дві столових ложки оливкової олії. Який аромат. Якщо дуже густо буде, то можете розбавити цю суміш мінеральною водою. Але, чесно кажучи, ну подивися, Владочка, густо чи ні? Ну, не, нормально. Нормальна консистенція, як суп-пюре. Клас? Так. Дуже. Тепер заливаємо в тарілочки, солимо, перчимо за смаком. Це морська сіль. Це солоне, звичайно, тут помідори, тут огірки. Це серйозний суп, але дуже легкий. І перчик. Перчик на ваш смак, зовсім-зовсім трішечки. Все. І тут є одна фішка. Треба цей суп поставити на годинку, бодай на годинку в холодильник, щоб він добре охолов. Потім будемо їсти. Вміла готувати та не вміла подавати. Завжди пам'ятаю цю народну мудрість, тому зараз треба оформити охолоджений суп полуничний. Ну, ось такі розрізані полунички, мені здається, будуть доречні. На вигляд все прекрасно, а от на смак такий полуничний гаспаччо. Дуже прикольно, я б не сказав, що це з полуниці з першого разу. Ні на що не схоже. Дивно. Дивно, але цікаво. Солона полуниця. Схоже на гаспаччо. Схоже. Схоже на гаспаччо. Але, мабуть, краще. Тому що українське. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич. Готуйте такий легкий літній суп. І я впевнений, що ну, заради збагачення своїх гастрономічних вражень, такий досвід треба мати у своєму багажі.